Дивіться в поліцейські хвилі. Чому нашим суддям закон не писаний? Поліція захищає честь мундиру. Б'ють по рукам, ти далі робиш свою роботу. Поліцейське розслідування. Так кому ж вигідна дискредитація патрульної поліції? Патрульна поліція реалізує принцип равенства всіх перед законом. Ліквідація по одеськи. Були взяті множество радіоелектронних устройств. Кінець сезону автокрадіїв у південній Пальмірі. Як брали банду викрадачів. Коли в Одесу приїхав? Два дні тому. Спроя перемоги. Від пістолетів, автоматів і завершуючи потужною бронетанковою технікою. З чим воюватимуть наші воїни на передовій? Це нова модифікація. Наскільки на легкість? Ну да, совсем.